У п'ятницю ввечері на вулиці Добровольців, 4, поліція і медики намагалися врятувати життя 13-річної дівчини. Вона випала з 12-го поверху. Однак травми дитини виявилися несумісними з життям. Сусіди розповідають, дівчинка була життєрадісною та привітною, а ось її родина – неблагополучна. Хороша дівчинка була, ну просто неблагополучна сім'я. Вона жила з отцом останнє час, тут мать, бабушка, мать і дядя. Що трапилося в квартирі того вечора, зараз з'ясовують правоохоронці. Подробиці трагедії не розголошують. Однак нашій знімальній групі ситуацію коротко прокоментував дядько дівчинки. Вона з папою поругалась, вроді телефон розбила. Ну, коротше, все. Це ночі була, да, ситуація? Ні, це вечором. Вечором. А в якому стані, знаєте, не знаєте? Ну, нормально, ми сиділи, розмовляли. А записку говорили, там записка була? Я не читав, я не видав. Записка була, але я не читав нічого, я не знав. Чому та як загинула дівчинка, зараз встановлюють слідчі. За непідтвердженою інформацією, в момент, коли дитина випала з вікна, в квартирі були родичі. За нефактом поліцейським відкрито кримінальне провадження за статтею 115 з додатковою правовою кваліфікацією самогубства. Триває досудове розслідування. Правоохоронці з'ясовують деталі, а у сусіди не приховують шоковані трагедію. Припускають, лихо могли б попередити, чи є вчасно сказане добре слово, чи сердечна розмова. Юлія Демченко, Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».